Житлові сертифікати. З початку року їх можуть обміняти на нову оселю власники житла, повністю знищеного внаслідок російської агресії. У Міністерстві інфраструктури нам повідомили, що на тепер дві родини на Київщині стали господарями нового житла. Відомо, що сім'я з Гостомеля втратила будинок ще на початку повномасштабного вторгнення, тепер планує переїзд до оселі в Бучі. Завдяки цьому жінка навіть вирішила повернутися до України з евакуації. Загалом на компенсацію українцям, чиє житло було зруйноване, пошкоджене, урядовці мають намір витратити 10 мільярдів гривень. Ніна Коломієць з'ясовувала, хто і на які суми може розраховувати всі новації державної програми в її сюжеті. Буча – одне з найбільш постраждалих міст від російської агресії. Тут стояли орки. Вони були в цьому домі. Квартиру Дениса у цьому житловому комплексі окупанти перетворили на військову базу. Орки дійшли до сюди, і вони стояли ще й перед комплексом. Наші Збройні Сили України вибивали звідси. Під час боїв квартира зазнала чимало руйнувань. Були відсутні вікна, вибуховою хвилею все вибило, а так як у нас фронтальна квартира, то в нас ще й зламало всі стіни. Прийшлося робити ремонт наново. Кошти на відновлення житла Денис отримав за державною програмою «Є відновлення» торік у вересні. Зараз робить ремонт. 145 тисяч. Це досить непогано. Я вважаю, що для воюючої країни то виділити такі кошти на відновлення – це досить круто. На ремонти житла минулого року держава виплатила громадянам 2,2 мільярда гривень. Тепер відкрита можливість використання житлових сертифікатів для купівлі нерухомості. Це опція для людей, чиї квартири були цілком зруйновані. Отримати компенсацію від держави можуть власники чотирьох категорій житла. Якщо у будинку чи квартирі після ворожих атак достатньо провести поточний ремонт, за програмою «Є відновлення» господарю передбачена компенсація до 200 тисяч гривень. Якщо оселя потребує капітального ремонту, можна розраховувати на суму до 350 тисяч на відновлення квартири. Якщо ж у вас приватний будинок, то до півмільйона гривень. Родини, чиє житло не підлягає відновленню, можуть отримати сертифікати на покупку нової оселі. Якщо ви вже відремонтували пошкоджене війною житло власним коштом, теж можете претендувати на компенсацію від держави. Причому, навіть якщо ви не зберегли чеки від купівлі будматеріалів. Загалом ми розраховуємо на суму близько 10 мільярдів зараз за всіма компонентами. Компонент А, компонент Б і компенсація за знищеного. І це все видатки бюджету. Якщо говорити про незначні пошкодження і середні пошкодження, ці кошти, які витрачає державний бюджет на ці цілі, нам наразі компенсувати муться Світовим банком, з яким у нас є домовленість. Що стосується компенсації за знищене майно, наразі ми проводимо перемовини з Банком розвитку Ради Європи. На дієвість і оперативність програми «Є відновлення» сподіваються сотні жителів Києва та області, чиї будівлі пошкодив ворог, зокрема після недавніх ракетних обстрілів. У нас повилітали вікна, шибки повилітали, там ще в нас балкон вилетів. Моя подруга сказала, щоб я зареєструвалась в є допомозі. І цього. Вже реєструвались? Ні, ще тільки збираємося. На участь у програмі «Є відновлення» подали заявки вже 12 тисяч родин лише на Київщині, зазначають в обласній військовій адміністрації. Позитивно розглянути ці заявки майже 9 тисяч громадян на загальну суму майже 1 мільярд гривень. На компенсацію за зруйноване і пошкоджене житло неабияк розраховують жителі прифронтових регіонів. Вилетіло вікно, вся кімната була у склі, ми досі іноді знаходимо скло. Лілія показує, на що перетворився її будинок після обстрілу минулої весни. Згадує, уламки від ворожих снарядів збирали по всьому подвір'ю, а коли побачили свою побиту хату, були шоковані. Не було вікна в дитячій спальні, не було вікна в нашій спальні. Дах лежав на підлозі, постройка, оце, що у нас була, вона в щепки розлетілася.
Селищна рада допомогла з шифером для даху. Аби зробити повноцінний ремонт у будинку, родина подала заявку на участь у державній програмі «Євідновлення». І вже за місяць отримала гроші. 28 тисяч гривень витратили на заміну вікон та придбання будматеріалів. Пінопласт для утеплення, фарба, шпакльовка, там оці куточки різні. Все, що приходили будівельники, вони писали нам список для своєї роботи. Загалом у Кошугумській громаді пошкоджено понад 300 будинків. Заявки на компенсацію подали 60 родин. 40 уже отримали схвальне рішення. Масштаби пошкоджень фіксує спеціальна комісія. У селищній раді наголошують, важливо зібрати повний пакет документів. Не всіх є документи на приватизацію будинку як право власності. Тому із-за цього у нас тільки 60 заяв. По-друге, якщо людина подалася, або вже їй полагодили там дах, наприклад, поміняли вікно, бо селищна рада допомагала, допомагали волонтери, допомагали фонди, і люди вже відновили своє житло. У Мінінфраструктури зазначають, працюють над тим, аби претендувати на компенсацію могли й ті, хто втратив домівку на тимчасово окупованій території. Зараз посадовці шукають інструменти, як зафіксувати знищення житла. Там симбіоз декількох рішень. Це і супутникові зйомки, це і підтвердження факту документально з різних джерел. Це і фотографії, які людина мала. Який нестандартний підхід наразі ми зараз з виконавчим комітетом Мелітопольської міської ради відпрацьовуємо. Ми очікуємо завершення цієї роботи в лютому. І якщо ми будемо мати розуміння, що запропонований нами підхід працює, і на підставі нього органи місцевого самоврядування можуть приймати такі рішення, і зможемо розповсюдити його на всі територіальні громади, які наразі знаходяться в окупації, і на людей, житло яких зруйновано. Подати заявку на компенсацію за пошкоджене або зруйноване житло можна у додатку «Дія» або в Центрі надання адміністративних послуг. Ніна Коломієць, Роман Барашев, Інна Гугой. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».